Друзі, час хвилюватись. Ми хвилюємось в прямому ефірі, і сьогодні наша мова піде про переваги легальної зайнятості. У нас в гостях керівник, начальник управління праці та зайнятості Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Наталія Калінська. Наталія Васильівна, доброго дня. Доброго. Спасибі, що ви приїхали до нас в студію. І сьогодні ми хвилюємось про таке дуже серйозне питання, як перевага легальної діяльності і перевага легальної зайнятості. Будь ласка, сьогодні є така тенденція, що частка населення працює і при цьому отримує зарплату в конвертах. Інших це повністю влаштовує одних, а інших не влаштовує ця ситуація. Будь ласка, про перевагу легальної діяльності і про зарплатню в конвертах. Наскільки це небезпечно, Наталія Васильівна? Я дякую вас за таке запитання. Дійсно, така ситуація в нашій країні не досить приємна, не досить... Кожен працівник задоволений тим, що він вимушений працювати неофіційно, на це є різні причини, але ряд нормативних документів, які прийняті, які діють на сьогоднішній день в нашій країні, вони говорять про те, що кожен із нас має право на працю. Має право на працю на ту, яку ми вільно обираємо і на яку ми погоджуємось, тобто на ту роботу, яку ми погоджуємось виконувати, ну, говорячи про це в даний час. Але ну, є чимало громадян, які надають перевагу неофіційній, тобто нелегальній зайнятості. І, як я говорила, це є певні причини. Це важка фінансова ситуація в країні, це потреба родини в тих коштах, які вона бажає отримати і за рахунок яких вона може отримувати свою родину, винаймаючи житло, забезпечуючи навчання дітей, лікування близьких, рідних, ну і тому іншими. Тому це явище, як нелегальна зайнятість, це досить така серйозна ситуація на сьогоднішній день в нашій країні. І вона поширюється, наскільки мені вона звісно. Поширена. Я не можу сказати, що вона поширюється, тому що з 1 січня 2017 року у нас є зміни певним чином у законодавстві, є закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів, він вступив в дію з початку цього року і внесено досить такі серйозні зміни в ряд законодавчих документів, в яких регламентовано і говориться про те, що керівників фізичних осіб, приватних підприємців, які використовують найману працю працівників, досить будуть карати за неофіційно оформлених працівників, за недотримання норм чинного законодавства. І така відповідальність за контролем щодо діяльності, діяльності цих керівників і виконання норм ними законодавства покладена на сьогоднішній день на органи управління Держпраці у нас в Миколаївській області. Штрафи досить такі великі, від 9 тисяч майже більше ніж 100 тисяч гривень, тому є над чим задуматися і керівнику підприємства, коли він бере на роботу працівника, який є такі працівники, які не бажають офіційно бути влаштовані, є керівництво, яке не досить іде на таку норму закону, як офіційна зайнятість, тому кожен із них певний час задоволений тією ситуацією, яка є у них, тобто ситуація, яка пов'язана з нелегальною зайнятістю. Кожен із них влаштований в тому, що одна сторона, як сторона роботодавець, він економить кошти, він не сплачує внески, таким чином економить гроші, а інша сторона – працівник, він отримує реально більшу заробітну плату, ніж офіційно оформлений працівник. І він теж економить свою заробітну плату, не сплачуючи з основної суми нарахованої йому заробітної платні за виконану роботу, ту частину, яку він повинен сплатити, як і ми, звичайні працівники, які працюємо офіційно. Але це, розумієте, це така ситуація влаштовує кожного із них тимчасово. Тимчасово роботодавця, тимчасово влаштовує працівника, але ніхто із них, ні одна, ні інша сторона, вони не задумуються над тим, а що чекає їх в майбутньому.
майбутньому керівництво, не приведи Господи такої ситуації, коли трапляється нещасний випадок на виробництві, тоді є певна відповідальність керівника за таку ситуацію і повинно необхідно здійснювати певні виплати, необхідно здійснювати певну дотримання якихось певних гарантій. Керівник отримає штрафні санкції, а потім вже буде пізно, тому що обратного механізму дії в законі немає. Працівник втрачає на той період, коли працює неофіційно, тобто нелегалізований, він втрачає будь-які державні гарантії. Це гарантії, які пов'язані з оплатою праці, тобто може бути такі випадки, коли та робота, яку він виконує, оплачується не в тому розмірі, яку він міг отримувати офіційно. Тобто він втрачає право на той посадовий оклад, який йому гарантований, він втрачає право на доплати, він втрачає право на компенсації, на пільги. Якщо людина хворіє, то період, коли він не може виконувати певні об'єми роботи, це все йде за його власний рахунок. Тобто роботодавець не буде сплачувати вам заробітну плату або якусь тимчасову допомогу тут період, коли ви маєте, припустимо, якісь проблеми зі здоров'ям. Беремо ситуацію, коли ми маємо молодих жінок, які чекають народження дитини, і законодавством передбачається на сьогоднішній день певні гарантії, тобто дородовий, післяродовий, відпустка, вона гарантовано оплачується. Роботодавець, який бере неофіційно таку жінку, яка вагітна, чекає народження дитини, я не думаю, що він погодиться сплачувати цей дородовий, післяродовий, лікарняний в повному об'ємі, як передбачається законом України. Так само не гарантується захист працівників з питань охорони праці. Тобто не дотримується. Взагалі не дотримується. Тобто це ризик для самого працівника, особливо якщо ця праця пов'язана, припустимо, з якимись об'ємами роботи, які є важкими, шкідливими, небезпечними, то тут є над чим задуматись, особливо таким працівникам. Ну і я хочу сказати, що заробітна плата в конвертах нічого гарного не приносить в майбутнього, коли ми, як говориться, доживемо до того віку, коли прийдеться нам звертатися до органів пенсійного фонду і здійснювати оформлення пенсії. Пенсії за віком, пенсію або за вислугою років, тоді нам же нарахують відповідно тих внесків, які ми внесемо за весь період своєї діяльності. Тобто, ви бачите, досить така серйозна ситуація, досить таке серйозне і проблемне питання, яке пов'язане з неофіційною зайнятістю. І ми повинні кожен розуміти, є гарантія зі сторони держави, яка забезпечена офіційно працевлаштованому працівнику. І цієї гарантії не отримає працівник, який виконує об'єм роботи, неофіційно виконуючи дані обов'язки. Тобто зарплата в конвертах, як би привабливо вона не виглядала на перший погляд, приховує в себе велику-велику небезпеку. Досить велику. Наталія Васильівна, ви говорили про гарантований розмір заробітної плати. Будь ласка, а що взагалі таке гарантований розмір заробітної плати? Якщо ми вже обговорили питання, що зарплата в конвертах – це небезпечно, а ось гарантований розмір заробітної плати, якщо працівник працює офіційно, він у нього гарантована заробітна плата. Будь ласка, поясніть, що це таке, от такий термін «гарантована заробітна плата». Гарантована заробітна плата, вона взагалі визначена законом України про оплату праці, і даним нормативним документом, в даному нормативному документі говориться про те, що є державна гарантія у вигляді мінімальної оплати праці. До початку 2017 року, тобто до 1 січня 2017 року, під розумінням мінімальна заробітна плата, кожен і працівник, і роботодавець, він розумів, що це є мінімально встановлений розмір оплати праці. З 1 січня 2017 року ця норма закону змінена, і вже ми маємо на сьогоднішній день таку нормативну частину цього закону, яка говорить про те, що мінімальна гарантована мінімальна заробітна плата повинна бути виплачена працівнику за повністю відпрацьовану норму робочого часу на даному підприємстві або установі, там, де він працює офіційно. Якщо ми маємо ситуацію, яку ми сьогодні з вами розглядаємо, неофіційна зайнятість, тіньова зайнятість, заробітна плата в конвертах, я не можу говорити про те, що
є певні професії, є певні напрямки діяльності підприємств, є певні посади там, де використовується праця, як ми говорили раніше, некваліфікованих працівників, тобто праця тих людей, яка пов'язана із розміром мінімальної заробітної плати. Яка гарантія існує на сьогоднішній день? Ми всі знаємо, що прийнятий закон України про державний бюджет, який вступив в дію з 1 січня 2017 року, говорить про те, що розмір даної гарантії, яка гарантована зі сторони держави в розмірі мінімальної заробітної плати, вона складає 3200 гривень. Але це повністю нарахована, як ми говоримо, грязна загальна заробітна плата, в якій є сума тих всіх внесків, податків, які ми повинні ще сплатити з цієї суми. Тобто сума 3200 гривень. Це гарантовано, якщо людина відпрацьовує повний робочий місяць, виконує повну норму робочого часу, роботодавець зобов'язаний заплатити. Причому ця норма закону діє на всій території України, незалежно від регіону, в якій працює працівник, незалежно від місцевості. Тобто менше, ніж ця сума, неможливо виплатити, якщо працівник виконав повну норму робочого часу, виконуючи свою якусь певну роботу. Що гарантується ще зі сторони держави? Зі сторони держави гарантується те, що якщо працівник працює, ну, припустимо, в несприятливих умовах праці, тобто праця, яка пов'язана із підвищенням ризику для його життя, якщо робота пов'язана з роботою в нічний час, ці доплати не враховуються до основного розміру заробітної плати, і при визначенні загальної суми нарахованої заробітної плати за результатами роботи за місяць, роботодавець в обов'язковому порядку повинен здійснити обрахунок основної заробітної плати, її складових частин, і якщо ця сума менше, ніж 3200 гривень, він обов'язково, відповідно до діючого закону України, повинен здійснити донарахування і заплатити, відповідно, 3200 гривень за мінусом всіх податків і внесків. Що ми маємо з тієї сторони, коли працівник йде на неофіційну зайнятість? Тобто беремо сторожа, який працює, припустимо, неофіційно, хоча, я думаю, це нерозумно зі сторони будь-якого роботодавця. Він йому заплатить 3200. Тобто 3200 за мінусом всіх податків і внесків, і суму в межах 2500-2600 людина отримає на руки. А що потрібно зробити відповідно до норм діючого законодавства? Необхідна сума, яка складає, припустимо, посадовий оклад 2500 даному сторожу. В нього є доплата за роботу в нічний час, тобто ці 500 гривень. Роботодавець повинен із загальної суми цієї заробітної плати 2500 відняти суму 500 гривень. І від суми 2500 забезпечити доплату до рівня 3200 гривень. А суму 500 гривень додати до 3200. І от сума 3200 і 500, тобто це доплата за нічний період роботи, буде складати не 3200, а 3700. Тобто ви відчуваєте різницю в сумі, вона, ну, якби не досить велика на сьогоднішній день, але вона для певної категорії людей є досить така суттєва. Тобто вже не 3200 він отримає, а 3700, і за мінусом податків, тобто це все одно буде більше, ніж 3200. Тобто ви відчуваєте різницю цієї гарантії зі сторони держави. Наше українське законодавство, воно досить таке... Ну, воно досить має такі важливі пункти в своїх певних нормативних документах, яких чітко прописано на сьогоднішній день, що люди, які працюють, як ми говорили вже, в нічний час, повинні отримати за кожну роботу нічної години, а це з 10 години вечора до 6 години ранку, повинні отримати заробітну плату в підвищеному розмірі, але не менше, ніж 20%. Тобто є межа максимальна, є мінімальна, але не менше 20%. Люди, які працюють, ну, припустимо, у святкові дні, зі сторони держави гарантується оплата в подвійному розмірі, тобто цього дня або тих годин, які припадають на святкову дату, тобто подвійна оплата, або ж певні дні відпочинку, які може використати людина в будь-який зручний для неї час із погодженням із керівником певної організації. Є така прекрасна норма закону, яка говорить про те, що якщо трапився брак продукції, ну, припустимо, іде випічка якоїсь доби, хліба, вироблення якихось деталей,
Але цей брак відбувся не з вини працівника, а із-за того, що є, як ми говоримо, некачественне сир'ю, яке було надано для виготовлення певної продукції. Якщо це буде доказано на підприємстві певною комісією, то тоді працівникові повинні заплатити меншу заробітну плату, але все одно повинні виплатити, і вона повинна бути не менше, ніж 2/3 його заробітної плати. Ну і якщо ми говоримо про той брак, який завжди говорять, ви спортили ту або іншу продукцію, ми вам не заплатимо заробітну плату. Якщо доказано, що це є вина працівника, то працюєте ви офіційно або неофіційно, вам не виплатять ні в одному, ні в іншому випадку ту заробітну плату за той період часу, коли це трапилося з вашої вини. Тобто переваг дуже багато, я вам назвала тільки самі основні, але над цими нюансами є чим, ну, кожному з нас задуматися, особливо тим працівникам, які працюють на сьогоднішній день неофіційно. Наталія Васильівна, наприклад, людина, яка працює неофіційно, збирається у відпустку. Наскільки гарантована її відпустка, якщо вона працює неофіційно? Ну, звичайно, якщо вона працює офіційно, то роботодавець повинен оплатити їй відпустку. А якщо неофіційно, це вже як договориться зі своїм керівником? Ви знаєте, в цьому випадку людина може розраховувати тільки на порядність керівника. Якщо з ним, тобто роботодавець укладає з підлеглим, як ми говоримо, з працівником, таку усну домовленість, неофіційно відбувається процес зайнятості, припустимо, фізичної особи приватного підприємця, то тут тільки можна розраховувати на порядність самого цього керівника. В інших випадках це відпустка, яка не оплачується. Тобто ваш відпочинок це відбувається за ваш власний рахунок. Відпусток законом України про відпустки досить великий перелік відпусток. Є відпустки, які відносяться до категорії основна відпустка, є відпустка, яка є додатковою, є відпустки соціальні, є неоплачувані відпустки, тобто досить великий перелік. Давайте ми з вами зупинимось на тих основних нюансах по відпусткам, для того, щоб наші шановні телеглядачі знали і розуміли, в чому різниця в цьому випадку, якщо використовується неофіційна зайнятість. Ну, припустимо, роботодавець надасть там 5-10 днів, ну, максимально, припустимо, вам дні відпочинку, він збереже вам робоче місце на цей час, але вам не здійснить оплату. Не здійснить оплату. Не здійснить. У більшості випадків виплата заробітної плати – це період при неофіційній зайнятості не здійснюється. Виплата таких доплат в період оплати відпускних, як матеріальна допомога на оздоровлення, там не відбувається. Що ми маємо в тому випадку, коли працівник офіційно працевлаштований? Тобто державою на сьогоднішній день гарантовано передбачену норму закону, що кожен працівник, який працює в будь-якому підприємстві, в будь-якій організації, у приватного підприємця, який використовує найману працю, він має право розраховувати на відпочинок, якщо він працював не менше, ніж півроку, з дати укладання трудової угоди. Він має право на відпустку, яка повинна бути не менше, ніж 24 календарні дні. Якщо, припустимо, на підприємстві офіційно працює інвалід першої, другої групи, ці люди мають право на відпустку, яка вже буде тривалістю не 24 дні, а вже буде 30 днів. Тобто ви відчуваєте різницю. Якщо працює працівник, який не досяг 18-річного віку, тобто це або хлопець, або дівчина, тобто в такому випадку роботодавець повинен надати відпустку тривалістю вже 31 календарний день. Є різниця, ви бачите, не 24, а вже ще додатково 7 днів, які гарантовано забезпечують його основну частину відпочинку. А відпочинок, як ми знаємо, це той період, який надається нам для відновлення свого здоров'я, сил, і для того, щоб ми мали змогу певний період часу відпочити, набратися сил і приступити знову до виконання своїх певних посадових обов'язків. Що ми маємо під розумінням додаткової відпустки? Є певні категорії людей, які працюють, ну, припустимо, робочі місця, які пов'язані з нервово-емоційним напруженням, з ненормованим днем, шкідливі важкі умови праці. Тобто там загальна додаткова відпустка може сягати тривалістю разом із основною до 35 днів. Додаткова відпустка?
додатково разом з основною може бути до 35 днів. В кожному випадку тривалість цієї відпустки прописана в певному списку, переліку професій і робіт, і вона затверджена певною постановою Кабінету міністрів. Для кожної категорії працівників вона йде окремо. Я не буду наголошувати на цьому, їх дуже великий перелік. Тільки хочу наголосити на тому, що кожна норма тривалості відпустки на кожному підприємстві, вона прописується в колективному договорі, який приймається. Обов'язково, так? Обов'язково, тому що, якщо чесно говорячи, беремо категорію працівника як водій. Ну, у нього не кожен день іде ненормований. Да, є дні, коли він працює понад 8 годин, це пов'язано із відрядженням, це пов'язано з певними якимись об'ємами виконання тих посадових обов'язків, які він виконує. Але є такі проміжки часу, коли він працює більше, ніж передбачено правилами внутрішнього трудового розпорядку певної організації. Ну, це в цілому пов'язано з відрядженнями. Тоді в колективному договорі прописується конкретна тривалість його додаткової відпустки. Вона взагалі в нормі закону передбачена до 7 робочих днів, а вже в залежності від того навантаження, яке покладено на цього працівника, вже встановлюється тривалість. Ну, в середньому із такого невеликого мого досвіду, але я бачила досить велику кількість колективних договорів. Водіям в середньому прописують 4 календарних дні, не 7, а 4. Ну, тобто це така стабільна кількість днів, які додатково додаються до його планової відпустки. Що ми маємо, коли, припустимо, жінка, яка виховує дітей або одну дитину, або двох дітей віком до 15 років, якщо вона працює офіційно на підприємстві, вона має, окрім планової відпустки щорічної в кількості, ну, припустимо, 24 календарних днів, вона має право ще на додаткову відпустку в кількості 10 днів, і це забезпечить в цей період її збереження робочого місця, буде забезпечено виплату заробітної плати, тобто в цілому вона отримає набагато більше, ніж вона би працювала неофіційно. Гарантію 10 календарних днів, в 10, бачаюсь, днів, за мінусом вихідних днів, отримують також одинокі мами, мами, які виховують дітей-інвалідів, і батьки, які усиновили неповнолітніх дітей. Тобто ця норма закріплена законом України про відпустки, і якщо є такий ще невеличкий нюанс в законі, про який я прошу кожного пам'ятати, якщо є декілька випадків, які надають вам право на додаткову соціальну відпустку, ну, припустимо, один випадок і інший, там одинока мама і виховує дитину-інваліда. Тобто, казалось би, нібито 20 днів повинно бути. Але в такому випадку в законі є норма, яка говорить, якщо є декілька видів соціальних відпусток, то загальна тривалість не може бути більше, ніж 17 днів. Про це необхідно пам'ятати і знати. І я хочу ще звернути увагу молодих мам, що якщо ви народили дитину, вам потрібно надати відпустку по догляду за дитиною, яку необхідно доглядати віком до 3 років. Якщо дитина хворіє, то тоді від 3 до 6, але вже без виплати, без певних виплат, але із збереженням робочого місця. Все одне збереження робочого місця. Зберігається робоче місце в одному і в іншому випадку. Коли ви працюєте неофіційно, ну, це тільки на порядність самого роботодавця необхідно розраховувати. Якщо ви працюєте офіційно, то за вами гарантовано зберігається не тільки місце, але ще й зберігається посада, з якої ви пішли у відпустку по догляду за дитиною до 3 років. Це досить така велика кількість переваг. Велика кількість переваг, дійсно. А, наприклад, якщо людина працює неофіційно, вона позбавляється права на охорону праці. Дійсно, вона позбавляється права на охорону праці, тому що закон говорить на сьогоднішній день так. Якщо ви укладаєте трудовий договір, якщо ви йдете працювати офіційно на підприємство, установу, організацію, тобто офіційні трудові відносини, кожного працівника необхідно обов'язково ознайомити з його умовами роботи, тобто шкідливе, небезпечне це робоче місце, як та робота, яку ви виконуєте, буде впливати на стан вашого здоров'я в подальшому. Є і такі види робіт. Як, припустимо, необхідно здійснювати заходи
щодо попередження, припустимо, травматизму, якщо це небезпечні умови праці. Тобто з цим всім ознайомлюють кожного працівника, який іде працювати офіційно. Що відбувається з тим працівником, якого беруть неофіційно на певне робоче місце? Його ніхто ні з чим не ознайомлює. Просто говорять, йди і працюй. Оце твій напрямок роботи, це твій об'єм роботи, це тривалість робочого часу, за який ти повинен виконати. І ніяких вже гарантій в плані того, як вплине це на твій стан здоров'я, як ти будеш виконувати ту або іншу роботу. Я не думаю, що людині пояснять так, як це будуть пояснювати. Тобто така людина позбавляється права на охорону праці, так? Так, да, вона позбавляється повністю. Наталія Васильівна, вибачте, але час нашого ефіру підійшов до кінця. У нас залишилось ще кілька питань, які ми не встигли оголосити, але це вже тема наступної програми. А, будь ласка, кілька слів, лише кілька слів нашим глядачам. Підводячи підсумок свого виступу, я хочу ще раз наголосити на тому, що велика заробітна плата – це дуже прекрасно на сьогоднішній день. Це вирішує ряд ваших проблем, вирішує ряд фінансових нюансів вашій родині, але ви повинні пам'ятати, що час іде, час впливає, ми не можемо бути молодими ще досить довго, ми повинні знати, що нас рано або пізно буде чекати пенсійний вік, і нам необхідно буде розраховувати на певну державну гарантію в тому віці, коли ми вже не зможемо працювати, виконувати ту роботу. Кожен повинен пам'ятати про те, що є проблеми, які пов'язані із станом здоров'я. Я тільки бажаю всім бути здоровими, ніколи не потрапляти в такі неприятливі ситуації, які приведуть до втрати здоров'я, мати гідну оплату праці і бажано працювати офіційно. Спасибі, Наталія Васильівна. Друзі, сьогодні ми хвилювались про перевагу легальної зайнятості. За допомогою начальника управління праці та зайнятості Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Наталії Калінської. І пам'ятайте, що живемо ми не лише зараз і сьогодні, а ще й трошки завтра. А зараз вже й не хвилюйтеся, адже часу немає. На все добре.